Слава Україні, шановне панство! Дякую, що ви з нами. Дякую за те, що підписуєтеся на наш канал, поширюєте нашу інформацію. І дякую особливо за те, що ви присутні у нас на Патреоні і на інших способах підтримки нашої з вами спільної праці. Бо те, що ми робимо, це не називається просвіта. Це називається відвоювання української правди, української культури і української ідентичності. Сьогодні тема надзвичайно складна. Ми порівнюємо дві війни в Україні і в Ізраїлі і намагатимемося проаналізувати зовсім різне підложжя тих воєн в Україні і в Ізраїлі. Звісно, вічна пам'ять всім загиблим і в українській війні, і в війні в Ізраїлі. І, звісно, що вічна помста тим, хто спричиняє ці страшні і великі війни в цілому світі. А живемо ми з вами у період особливої глобальної турбулентності і в період кардинальної зміни безпекової ситуації в світі. Аналізуючи безпекову ситуацію в світі, треба чітко усвідомлювати, що руйначем цієї безпеки у світі тепер і підпалювачем різних воєн на різних частинах нашого континенту є одна держава. І називається ця держава Московія. Це стосується і війни в Україні, і стосується воєн деінде. Чому я вирішила з вами сьогодні поговорити на цю тему, яку, здається, обговорили вже всі, хто міг, хто хотів і не хотів? Власне, через те, що наші стосунки з Ізраїлем далеко не безхмарні. Але саме з цією державою ми маємо спільних союзників і спільних ворогів. І, власне, через те, що ми маємо спільних союзників і спільних ворогів, характер наших взаємин з ними і тепер, і на майбутнє має мати винятково прагматичний характер. І хоч як хотілося б нам емоційно висловлюватися на адресу цієї держави з огляду на дуже непрості історичні взаємини, ми маємо усвідомлювати, що саме Україна сьогодні стоїть у центрі зміни системи безпеки. Спробую це проаналізувати, особливо в контексті новопідпаленої війни на Далекому Сході. Отже, чому я назвала, що наші стосунки із державою Ізраїль, із представниками цього народу були дуже складні? Не треба ходити далеко, в століття, до прикладу, Богдана Хмельницького, в деякі пункти його Зборівської угоди. Маємо яскраві приклади із половини 20-го століття, 19-го століття, і події, які розгорталися буквально тепер перед нашими очима. Що я маю на увазі? Пригадуєте, що посол цієї держави на прізвище Бродський постійно 1 січня виступав із брутальними випадами на адресу героїв України Степана Бандери і Романа Шухевича, символів нашої незалежності, нашої соборності і нашої незламності. І не просто виступав проти тих видатних наших політичних діячів, а наприкінці 2019 року посольство держави Ізраїль звернулося навіть до Верховної Ради з вимогою заблокувати постанову Верховної Ради, відповідно до якої українці мали би вшанувати свої видатні постаті. Я вам назву тих людей, проти вшанування яких висловилося посольство держави Ізраїль. Перш ніж назвати ці видатні постаті, уявіть собі на одну секунду, що посольство України в державі Ізраїль звертається до ізраїльського кнесету і диктує цьому органові, яких героїв ця держава має шанувати і яких не має шанувати. Дуже хочу, аби ви почули ці прізвища і розуміли, кого треба дуже ретельно вивчати і мати насправді за приклад для наслідування. Отже, проти кого виступило посольство держави Ізраїль в Україні свого часу наприкінці 19-го року? Проти відзначення ювілею Володимира Кубійовича.
Володимира Кубійовича, який є одним із засновником української національної географії, блискучим картографом. Суть його картографії полягала в тому, що він завжди чітко визначав етнічні межі України, маючи на увазі їх як прелюдію до української держави. Це страшенно не подобалося передусім полякам. Через те поляки викинули його з Ягеллонського університету. Далі, проти чого ще виступало посольство держави Ізраїль? Проти вшанування пам'яті, як вони написали, Максима Железного. Максим Железний у їхньому трактуванні – це один із яскравих очільників нашого знаменного руху Коліївщини. Як бачите, прізвище нашого Максима Залізняка подано у московській транскрипції, у московському фонетичному вияві. Це дуже засмучує. Це свідчить про те, що ідеологічні випади Ізраїлю проти України абсолютно збігалися і збігаються з ідеологічними випадами проти України Московії. Так от, Максим Железний у їхньому трактуванні – це наш національний герой, Максим Залізняк, якого закатували поляки. Як бачите, до цього списку доєднується ще один народ, який має особливу ненависть до Максима Залізняка. І хочу нагадати, коли українці за рішенням проводу ООН знищували Піратського, то той, хто стріляв Піратського, мав псевдогонта. І робив він це з помсти за те, що поляки знищили 300 років тому Максима Залізняка. Про що це свідчить, шановне панство? Що історія не минає, історія воскресає. Історія дає відплату, якщо ви боїтеся слова «мста», яке так часто вживає Тарас Григорович Шевченко. Тому Мацейко зробив цей чин, взявши псевдогонта, тому що це було дикістю з боку поляків знищувати гонту, як і дикістю було з боку московитів знищувати Максима Залізняка. Далі ще проти кого? Проти полковника Української повстанської армії Василя Левковича, нашого героя. Проти геніального українського письменника Уласа Самчука. Якщо ви ще досі не прочитали «Волинь» Уласа Самчука, то ця критика з боку держави Ізраїль, його спадщини, я сподіваюся, вас на це особливо спонукатиме. І ви зрозумієте, наскільки Улас Самчук насичує українців національним духом. Далі у цей розряд осіб, які українці не мають вшановувати, потрапив Кирило Осьмак, якого названо у документі «Кирил», знову ж таки, за московським правописом, Кирило Осьмак, який очолював Українську головну визвольну раду, тобто уряд України в часи Другої світової війни. Далі не вгодив ізраїльтянам полковник армії УНР Олександр Вишинський. Також випади з боку Ізраїлю отримав на свою адресу Василь Галаса, до речі, заступник Романа Шухевича, полковник Ярослав Старох, ну і, звісно, очільник організації українських націоналістів другого відламу Андрій Мельник. Це нормальні речі – втручатися в ідеологічне життя чужої держави? Ні, звичайно. Ненормальні речі, але найсвіжішим випадом з боку держави Ізраїль тепер було паплюження дивізійника у канадійському уряді пана Ярослава Гуньку, вислідом чого стала навіть відставка очільника парламенту. Властиво, мені цікаво, чи ті, які цькували пана Ярослава, і ті, які організовували безпрецедентні акції наклепницькі щодо нього, вже вирушили захищати свою державу Ізраїль від нападу Хамасу? Це запитання риторичне. Тобто, аналізуючи українсько-ізраїльські взаємини, не можна виводити за дужки ось ці ідеологічні напади цієї держави і будь-який український самодостатній чин відразу трактувати як прояв антисемітизму. Це те, що абсолютно неприйнятне для самодостатніх і вільних українців, але це, власне, те, на що представники української влади і української держави ніколи не давали гідної відсічі. Власне, через те представники посольства держави Ізраїль в Україні постійно використовували цю слабкість української влади і паплюжили нашу історію, намагаючись таким чином ослабити саме національний і націоналістичний контекст нашого нестримного
національно-визвольного змагання, яке особливо триває тепер у час дикої, нескінченної московсько-української війни, яка почалася зі спалення Києва з боку Андрія Боголюбського 1169 року. А зараз це все логічне продовження цього протистояння. Отже, крім того, ми пам'ятаємо про непрощенні дії, а саме вбивство Симона Петлюри Шварцбортом. Сталося це 25 травня 1926 року. Пам'ятаємо співучасників Голодомору в Україні, про що свідчить наш суд, а саме Лазар Каганович і Хатаєвич входять до списку основних голодоморників українців в 1933 році. Крім того, про що говорить дуже мало значна частина української спільноти, але вся ця спільнота послуговується правописом, який Україні накинули представники цього етносу на прізвище також Каганович, але вже не Лазар, а Наум, прізвище іншого, такий собі Олінтер, який сховався під псевдо Андрій Хвиля. І ще один дуже важливий факт, який треба згадати. Кожен другий, я сподіваюся, українець, якщо він притомний, хоч непритомних у нас надто багато. І, власне, через те, що у нас багато непритомних, ми не даємо відсічі такому цькуванню, такому наклепництву і такому такій розперезаності і нахабності. Так от, думаю, що кожен третій розуміє, що таке Валуївський циркуляр, заборона української мови в 1863 році, але мало хто розуміє, що інспірований цей Валуївський циркуляр був також доносами з боку одеського часопису «Сіон». А це було спричинено тим, що українці запропонували свій переклад Євангелія українською мовою. Я маю на увазі Євангелія видатного нашого чернігівця Пилипа Мурачевського, про якого я обов'язково колись зроблю ген українців. Отже, всі ці речі українці мають знати і пам'ятати для того, щоб належно ставити на місце тих людей і представників різних держав, які втручаються в наші внутрішні справи і намагаються впливати на ідеологічний вектор. Чому 1,5 року триває війна в Україні? Власне, через те, що Україна ідеологічно ніколи не була сильною державою. Я не сумніваюся в тому, що в цій війні, яка розпочалася на Близькому Сході, Ізраїль переможе, тому що це держава, яка одержима сильною ідеологією. Це держава, яка ухвалила концепцію національної держави. Це держава, яка має неабиякі досягнення в економічній царині і у всіх інших царинах, але найважливіше в іншому, що кожен ізраїльтянин чи кожен юдей має дуже високу самооцінку. І ця дуже висока самооцінка їм допомагає здобувати провідні позиції у цілому світі, і навіть такі, що з тих високих позицій самовпевненості диктувати іншим країнам, як жити. Натомість наша війна, яка триває уже 1,5 року, має дуже слабке ідеологічне підложжя, тому що в Україні постійно боролися саме з тим, що держава Ізраїль утверджувала в себе на законодавчому рівні. Україні завжди боролися з націоналізмом і з національною ідеєю, що для держави Ізраїль є аксіомою. Тому ця держава без сумніву переможе. Хоч як ми з вами би розглядали взаємини межі Палестиною і Ізраїлем. Ситуація, яка є сьогодні там, це наслідок насправді дуже глибокої історії, коли на одній території, території, яка колись називалася Палестиною, існують дві держави: держава Ізраїль і держава, яка перебуває у стані становлення, Палестина. До речі, Україна визнала Палестину як самостійну державу, і Україна належала до тих держав, які завжди вважали, що право палестинців на своє самодостатнє життя таке ж саме очевидне, як і право ізраїльтян. Але не вникатимемо у ці глибочезні історичні суперечки, які існують між арабами і юдеями, не у цьому суть. Суть в тому, як Україна сьогодні у контексті цієї війни на Далекому Сході має здобути для себе плюси, а не мінуси. Отже, спробуємо це проаналізувати дуже стисло. Як реагували
представники цієї держави, провід цієї держави на війну в Україні. Це треба конче нам знати для того, щоб сьогодні також адекватно і з огляду винятково на свій інтерес реагувати на те, що відбувається там. Отже, зокрема, той дипломат Бродський, який надзвичайно нахабно втручався у нашу ідеологію, заявив таке: якщо хтось ще має питання, на чиєму боці Ізраїль, я думаю, що ці питання можна сьогодні зняти з порядку денного. Ізраїльська позиція абсолютно ясна і прозора щодо нинішнього конфлікту чи війни. Неважливо, як це визначити. Ні, це надзвичайно важливо визначити, тому що сьогодні в Ізраїлі війна, а в Україні – війна щонайменше від 2014 року. І не провина пана Бродського, назву я його навіть так, що він плутається між терміном «війна» і «конфлікт». Провина проводу української держави, яка те, що почалося в 2014 році, назвала дивним словом з трьох букв «АТО». А потім замість дивного слова з трьох букв «АТО», а може не «то», а може щось інше, перейменувала словом з інших трьох букв – ООС. Скажіть, будь ласка, чи у такої держави, як Ізраїль, може виникнути повага до такої держави, як Україна, яка війну на своїх теренах, щонайменше з 2014 року, не здатна навіть правильно ідентифікувати? Тому, звісно, я можу обурюватися тим, що пан Бродський на одну пряму ставить терміни «конфлікт» і «війна» у нашій ситуації, але разом з тим я усвідомлюю, чому він дозволяє собі таке говорити, коли ми самі у своїй державі не називаємо речі своїми іменами. А згадаймо філософа відомого китайського. Якщо ти щось неправильно називаєш, ти неправильно робиш. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми діяли від 2014 року? Чи правильно ми діяли тоді, коли укладали мінський формат домовленостей з основним терористом світу на прізвище Путін? Чи правильно ми це діяли після того, зокрема, коли наприкінці серпня 29-го в Зеленому коридорі в притул було розстріляно понад 260 наших воїнів? І після того, коли Путін-терорист це здійснив, президент України Порошенко уклав з ним мінський формат, в контексті якого нас продовжували тупо розстрілювати від 2014 до 2019 року. А тоді в 2019 році прекрасний, розумний український нарід вирішив розлоститися на Порошенка і назло йому обрати клоуна із 95-го кварталу, який закликав нас так само, як і це робив постійно Порошенко, і як це постійно робила попередня влада. До чого вони нас закликали? Вони нас закликали до миру. А закликати до миру – це означає закликати до роззброєння. І в результаті ми абсолютно роззброїлися. І в результаті Ізраїль абсолютно правильно зараз всіма можливими силами гатить по своєму ворогові, а ми не маємо зброї, з допомогою якої ми можемо гатити по своєму ворогові. У цьому полягає концепційна різниця на ментальному рівні між Україною і Ізраїлем. То, можливо, ця війна, яка сьогодні розгорнулася і в нас, і в них, нарешті змусить українців переосмислити своє ставлення до самих себе і своїх нікчемних моделей поведінки, і свого нікчемного вибору упродовж усіх 32 років. І в той час, коли ми сьогодні спостерігаємо за тим, як Ізраїль відвоює те, що він втратив в перші два дні, бо виявилося, що напад на нього був неочікуваний, ми натомість чекаємо на дальнобійні ракети. І абсолютно залежні від спільного союзника для Ізраїлю і для України. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки. Тільки Сполучені Штати Америки мають особливу угоду із Ізраїлем. І відповідно до цієї угоди вони будуть захищати цю державу і будуть абсолютно правильно робити, бо вони мають політичну угоду. Натомість ми не маємо політичної угоди. Натомість ми роззброїли самі себе через підписання Будапештського меморандуму.
Тому, на мою думку, найосновніший політичний урок тих двох воєн – це ментальна оцінка самих себе. І врешті-решт, повторюю ще раз, з нації страдника, з нації жертви, з нації прохача, з нації угодовця, з нації компромісника ставати нацією воїном. І зрозуміло, з кого брати приклад, хоч скільки би ми претензій до цієї держави не висловлювали. Вони реально працюють винятково у координатах свого національного інтересу. Натомість ми не працювали в координатах свого національного інтересу. Ізраїль чітко каже, що його стратегічний ворог називається Іран. Ізраїль чітко каже, що ця дипломатична лінія поведінки, яку обрали Сполучені Штати Америки і інші держави у взаєминах з Іраном у контексті стримування його нарощування ядерної зброї, неприйнятна. І її вирішити дипломатичним чином неможливо. Правильна думка Ізраїлю? Риторичне запитання, правда? Абсолютно правильна думка. Проте виникає і інше питання. Якщо Ізраїль не надавав нам жодної воєнної допомоги, гуманітарну надавав. Наприклад, на Львівщині працював шпиталь, військовий шпиталь, працював від березня, здається, до травня. Надавалася і інша гуманітарна допомога. Але у цій війні Москви з Україною, Ізраїль у взаєминах із Московією обрав таку лінію поведінки, яку Сполучені Штати обрали із Іраном. Натомість, перебуваючи начебто під санкціями, Іран озброївся до зубів. Озброївся так, що має можливість закидувати ракетами і Ізраїль, і закидувати безпілотниками, дронами Україну. Висновок. Чи можна домовлятися з відкритим ворогом? Чи можна домовлятися з державою-терористом? Ні, не можна. Чи усвідомить це Ізраїль у його взаєминах із Москвою? Я не знаю. Я залишаю це питання відкритим. І чи усвідомлять це Сполучені Штати Америки, які усіма можливими способами, так само, як і Німеччина, а і Німеччина ухвалює рішення з огляду на те, яке рішення ухвалюють Сполучені Штати Америки, чи усвідомлюють вони врешті те, що нам потрібна дальнобійна зброя? Що ми виграємо війну тільки в тому випадку, якщо перенесемо цю війну на територію нашого ворога, так як Ізраїль перенесли війну негайно на територію Гази, сектор Гази. Цей невеличкий шматочок, який нагадує лише якийсь район, наприклад, Львівської області, але з височезною густотою населення і з колосальним спротивом щодо політики Ізраїлю на території Палестини. Загальний висновок. У міжнародній політиці компроміси не працюють там, де треба чітко визначити поняття. Що означає чітко визначити поняття? Якщо перед тобою держава-терорист, то це треба визнати, що це держава-терорист. Якщо Хамас визнали певна частина держав терористичним угрупованням, то Сполучені Штати Америки досі не визнали Москви як держави-терориста. Це правильний спосіб ведення міжнародної політики? Ні, смію стверджувати, що це хибний спосіб ведення міжнародної політики. Підсумую ще раз тим, з чого я починала нашу з вами розмову. Отже, у нас з Ізраїлем спільні союзники. Сполучені Штати Америки і Європейська Унія. До речі, Організація Об'єднаних Націй не ухвалила спільної резолюції щодо війни на території Ізраїлю. І у нас з Ізраїлем спільні вороги. І ці спільні вороги – Іран і Москва. Запитання. Чи врешті-решт Ізраїль озвучить публічно, що Москва для нього такий самий ворог, як і Іран? Тому що Іран і Москва – це основна вісь протистояння, скажімо так, умовним демократіям в світі. Слава нації,
Борімося, поборемо і, звісно, аналізуємо те, що ми отримуємо як наслідок наших неадекватних дій. До зустрічі наступного разу.